Друзья, всем привет! У нас підходить время, коли ми будемо забирати поросят подкидушей от обезьяни. І яке ми прийняли рішення по всім подкидушам. В суботу приїде чоловік, забере купи 4 поросят. Я сьогодні позвонив хазяїна, який мені їх давав подкидышей, цих маленьких поросят, що я підкинув до обезьянки. Він мені їх давав, ну просто так чоловік дав, щоб вони, так сказати, не поздихали. Я його сьогодні набрав, щоб теж приїхав на вихідні, і я йому просто так от себе дам 2 поросят, ну вже взрослих, хороших 2 поросят. Просто так, без денег, без нічого, ну як би в знак благодарності. А цих 4 продам. Собі оставлю на откорм моїх 3, Брошкіну, Макса, Філю, ну каштана, внуків. І один грижовик, ось він з грижей, пахова грижа у нього, я його оставлю собі, теж буде з моїми 3 на откормі. Він з грижею його, ну таких, такого не... Смисла нема продавати, та й зачем з грижею продавати. Грижовичка ставлю собі. І так ми рішимо весь вопрос по подкидышам. Я тоді в суботу, як приїдуть люди, позабирають своїх поросят. Це виходить, 4 цей парень забере і 2 ми віддаємо хазяїну, що давав. І остаються в мене 4 штучки. 3 моїх і 1 грижовичок на откорм оставлю собі. От таке, коротше, прийняли рішення по подкидышам. І на цьому контент на подкидышах заканчується. Будемо вирощувати. Переведемо потім в сарай для доращування моїх. І будемо дивитися, як ростуть, що контролювати, слідити і так далі. Насчет поросят, ви мені дзвоните купити поросят. Поросят, друзі, в мене немає, в мене там що є на март опороси, на апрель, воно все вже заказано. І то воля по неволі, я й не хотів заказувати, то той, ну на всякий случай, то той подзвонив і так, коротше, нема поросят. Не пишіть мені за поросят і не дзвоніть, тому що їх в продажі немає. Поросят в продажі в мене немає, і на весну теж поросят нема. В мене зараз буде пороситися ще одна свинка. Анфіса, в неї теж, я думаю, поросят буде там небагато, судя по животу. І я з Анфіса оставлю собі на откорм, і оцих же 4 теж оставлю собі на откорм, щоб якийсь, може, в місті, скільки там вона приведе, якийсь десяток поставлю теж на откорм. А дефок, що будуть пороситися, мені ж теж хоч от одної свинки треба оставити собі на откорм. Коротше, отакі от ділішки у нас, друзі. Раз я зараз вивозю навоз і покажу вам, куди я його вивозю. Ось дивіться, я відкрив калітку і собаки не побіжать за нами у ворота в відкритті, вони не вийдуть. Ось сюди я вивозю навоз вже 3 роки. Ось оце кучка і оце я зараз на низ почав. Потім соберемо ще, може, за цей годик і, ну, або комусь віддамо на огороди, або самі вивеземо. От сюди я вивозю. Кому треба навоз, обращайтесь. От бачите, собаки стоять, вони не вийдуть. Я навіть зараз їх буду звати. А ну попробую навіть. Боря, йди сюди. Іди, хорош, хорош, іди сюди, Боря. Ася, іди сюди. Боря, ні, ти що, не можна? А вийшов, як позвав. Ну, в принципі, він тут, да, я його сам спровоцировав, да? Ну, зараз спробую, щоб вийшли. Іди, Боря, сюди, іди ко мені. Ася, іди сюди, Ася.
Давай сразу ревну и иди. Да, да. Ася, иди сюда. Ася, хороша Ася. Аська наче не виходить. Хороша Ася, иди сюда. Ася, иди. Иди, Ася. Ну, от бачите, боїться. Все, пошли, Борь, додому. Пошли. Пошли домой. І це ж у мене собаки недресировані. У мене Боря знає одну тільки команду. Сидеть, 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 сидеть. Дай лапу. Давай лапу. О, оце дві команди. Сидеть і дай лапу. Аська нічого не знає. Ася, сидеть. Ася, сидеть. Ася, сидеть. Ану. Хорош, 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 собак. Іди, Аська, сюди, іди. Іди, Аська, іди. Ну такі, на вольному вигулі. Добрі, хороші, ну, нормальні собаки. Вони не агресивні. Якщо хто в нас вже був, допустимо, від врач приходить, вони як рідні. Андрія люблять, так. Да. Тобто вони своїх знають, хто постійно ходить, і тих признають. Не знаю, Аська Сашка прийме чи ні, вона ж у нього в бані маленька жила, так? Да? Та, мабуть, забула вже. Сашко чужий, Ася, Сашка не признавай. Це чужак, буде йти в баню, кусай. Ну, вже думаю, следующий загул у Аськи буде. Я вже не буду Аську закривати віддільно, вже хай він її покриває. Уже следующий загул буде нормально. Просять також. Стас, розкажи, чим кормиш від начала до кінця. Саме начало, як поросята зі свиноматкою, ну, скажімо так, з 10-15 дня, починаю їх присаджувати потихоньку на предстарт. Предстарт я висипаю в дерев'яну бочечку отаку. І беру їм предстарт, кожен день по жменьки насипаю в началі, а потім все більше і більше. Зараз вони їдять вже у мене, мабуть, в районі пів відра в день. Ну багато зараз вже їдять, їм вже і під місяць. Це у мене тут соєвий шрот вже подроблений. І це теж соєвий шрот, повна бочка вже надроблений. От 15 дня. Починає підсипати предстарт. Все, місяць пройшов, їдять вони хорошо. Вони їдять вони класно предстарт. Буває, що не дуже, ну, їдять. Після того, як я роблю отйом поросят, забираю їх від свиноматки, я їм даю предстарт там ще день-два, так як вони їли. От свиноматка забрав, а корм не міняється, той самий. Потім вони адаптуються день, два, три, там, чотири, ну, дивлюсь по ситуації, по поросятам. І починаю мішати старт. Старт у мене ось. Старт 25%. Старт іде, ну я вважаю, від 10 до 30 кг я його даю. До 30 живого веса поросенка. БМВД 25 кг в мішку. І я пользуюсь торговою маркою «Водолага». Ось вони. Ось. Отаке БМВД. І ось тут написано 25% універсальна білкова мінеральна вітамінна добавка. Це наше БМВД производиться не в мене в гаражі, бо багато хто дзвонить, як ви його робите в гаражі. Це производиться на заводі Київська область Плахтянка. Плахтянські корма, там є завод, і там на тому заводі роблять по нашому рецепту нам БМВД і преміксы. Ми продаємо його наліво-направо і, відповідно, я ним теж кормлю. Мої результати привісу ви бачите у мене в сараї. Не треба там голословно щось розказувати. Значить, ось БМВД 25%. Я мішаю БМВД 25%. 25 кг БМВД і пшениця, кукурудза, ячмінь, якщо у вас є, можете поділити на 75 кг. У мене тільки зерноотходи, я даю тільки пшеницю. Ну, я на всякий случай написав, може у вас щось із цих найменувань є, то мішайте в равнозначних соотношеннях. І виходить, щоб зробити 100 кг корма, треба 25 кг БМВД, тобто мішок, і 75 кг зернової групи. У вас в общій складності виходить 100 кг готового корма. Ну, я в бетономішалці своє діло 50.
То есть я це все ділю, тут 12,5, тут, допустим, 30 там чим-то. І все, і мішаю. Це старт, намішав я стартовий корм віддільно. Потім цей старт підмішую з предстартом, який вони їли. Допустим, 25% предстарта, 75 предстарта, 25 старта, потім увеличую 50 на 50, а потім 25 на 75. І так плавно перехожу, і вони починають повноцінно употребляти стартовий корм. І так вони його їдять до 30 кг. Я на старті не використовую премікс і соєвий шрот, лучше на БМВД. Ну, це для мене, ви там уже як хочете. Все, перейшли на старт, предстарт я обрав, повноцінно їдять старт, до 30 кг. Після 30 кг, 30-35, теж дивлюсь по ситуації, починаю переходити на премікс. Премікс теж торгової марки «Водовага» 4%. 4%, 4 кг на 100 кг. І ось теж рецепт. Якщо у вас є найменування, 79 кг, в моєму случаї тільки пшеничні відходи. 79 кг пшеничних відходів, сої я даю 17 кг, хоч соєвий шрот, хоч соєва макухова. Без різниці, і те, в хорошому случаї дуже хорошо ростуть. І премікс 4%, це на 100 кг. І так шмаляю аж до 90, наверно, до 100 кілограм. А потім я що делаю? Просто, от як я зараз в своєму случаї вже італьянцем, тим другим, просто убрав сої. Убрав сою, не 17 даю, а 14-12. Ну, там я дивлюсь по свиням. Ага, нормально йдуть, уменшив. Дивлюсь, не дуже добавив. Тобто це таке. І все, от моє кормлення. І також просили, з чого почати свиноводство, якщо правильно. Я починав свиноводство, брав спочатку двох свинок, потім двох кабанчиків. Двох кабанчиків ми зарізали потім на м'ясо, а двох свинок я покрив іскусственно. А, одну покрив хряком в оренду брав, а другу іскусственно сам перший раз покривав. Все вийшло, поросята були, продав. Машку ми ось не так давно убрали. Це Машка одна із перших. І ще в мене Ізольда була. Ізольда на ноги падала, я її теж після першого поросу вбрав на м'ясо. З чого починати? Ну, я починав так, довгий путь. Брав поросяток, з них вирощував свиней, оставляв на свиноматок. Якщо є гроші, візьміть дві ремонтні свинки, то є 120-130 кг. Купили дві свині хороших. Покрили їх, і через 4 місяці у вас будуть свої поросята, допустимо, в районі там, 20 штук з двох свиноматок. І вже ви поросят можете щось продати, щось собі оставити, то є так. Якщо є гроші, берете ремонтних свинок хороших, кілограм 100+. Якщо немає гроші, купляєте 3-4 поросенка і кормите усі на откорм, і з них виберете одну-дві свиноматки, а ти їх здасте або продасте на м'ясо. Або там для себе, або як хочете. Тобто отак. Який треба сарай? Любий сарай, який є, маленький, не маленький, аби теплий був і сквозняків не було, і починайте. А там вже, як ви почнете, воно воля по неволі, постепенно ви самі на своїх шишках все узнаєте. Хто б що не казав, ну те, що є, на своїй практиці, от як я. З різним стикаюся, з різним сталкуюся і все проходжу і все більше і більше розумію. Розумію, що ніякі кормушки супер-пупер, там дорогущі, з увлажнителями по 5-10 тисяч гривень не додають вам привісу в свиноводстві. Це раз. Ніякі гранулятори і тому подобне, оця вся ваша порта не додавить вам привісу і не буде економній по корму і так далі. Це повний бред. Якщо у вас хороші поросята, хороший більш-менш корм, ось як я кормлю, будуть, відповідно, у вас в 4 місяці 100 кг свині, це в будь-якому випадку. Ну, а ми зараз йдемо до 6, 7, 8, теж я вам покажу, який вес при правильному інтенсивному підході. Із моїх кормушок сундучків, одна кормушка стиральної машинки, канді, друга там стара із старих ворот. Менше затрат, більше вихопа. Не треба, не ведіться ви на оті всі супер-пупер кормушки і так далі. У мене з полу їли до 4 місяців,
И я важив 4 місяці 101 кілограм. Без кормушок взагалі. А я знаю, людей кормлять грановами, дзвонять мені, і нема в них таких результатів. Каже, наслухався інфо-циганів, купив гранулятор, думав, зараз воно буде менше їсти на 30%, як кажуть, і більше рости, а воно ніфіга. Так що, друзі, думайте головою. Я вважаю, моє мнення, от, я не кормлю супер-бупер зернової групи, в мене просто зерноотходи. Правда? Осталося. Так, вже мало осталося. І соєвий шрот, і премікс, все. І результат, ви бачите самі. Зараз будемо робити отйом поросят, покажу, який вес. І, опять же, так само буду показувати у 2 місяці вес, у 3, в 4 і так далі. Результати непогані. Там є, в кого гранулятори є, дзвонять мені, Стас, а чого в тебе так ростуть на самом деле, чого так, розкажи, що, як. Я кажу, та нічого тут нема схожого, ось я так роблю і все. Та ну не може так бути, ти щось не договариш. Та що там не договариш, якщо нормальні свині, вони нормально ростуть. Нічого вам не додавав, хоч пиль золота не додавав росту і скорості росту і так далі. Якщо у вас нормальна порося, нормальний корм, воно буде рости. На таких навіть кормушках, як у мене. Ілі нема кормушки, ілі з дерев'яшок сундучок. Так що, друзі, думаю, відповів на питання, показав от начало, як кормлю, і до забойного веса. Тут нічого немає, і з чого починати. Є гроші, я ж сказав, починайте вже з больших ремонтних свиней. Нема гроші, купляйте поросят і потеряєте там якийсь годик. Все, всім пока.